Вітаю, друзі! Ви дивитесь проект «Тема дня» на Першому міському. В студії працює Микола Малкович. Ми, як завжди, намагаємося тримати вас у курсі останніх новин. Нещодавно ми вже говорили в нашому ефірі про те, що оновлюється тролейбусний парк Кривого Рогу, а транспортна інфраструктура для міста довжиною в життя, як ми розуміємо всі, важлива дійсно. І неповерхово це питання треба розкривати. Тому сьогодні ще одна гарна новина. Ще 7 нових тролейбусів додалося до тролейбусного парку нашого міста. Тому сьогодні з нами знов Олександр Приходько, директор комунального підприємства «Міський тролейбус». Вітаю вас. Вітаю. Пане Олександр, ще 7 тролейбусів. Така магічна цифра вже 7 стала за останні декілька наші з вами ефірі. Все ж таки, залишилося останні 4 нам отримати, і тоді програма по партнерству з Європейським банком розвитку і реконструкції буде вже завершена на цьому етапі, я маю на увазі. Все ж таки ще залишилися якісь аспекти, про які ми також нагадаємо сьогодні нашим глядачам. Давайте розповімо про ці нові 7 тролейбусів, де вони були урочисто поставлені, скажімо так, і на яких маршрутах курсуватимуть. Остання партія, яку ми отримали підприємство, і сьогодні виїхали в лінію 7 тролейбусів. Ми внесли зміни сьогоднішнього дня в маршрут номер 3. Ми його продлили до площі Толстого. Тепер цей маршрут буде паралельно працювати з 23-м маршрутом, який на за 2 неділі до цього був подовжений. І ми очікуємо на роботу цих маршрутів, на гарні результати. Буквально з завтрашнього дня ми почнемо моніторинг пасажиропотоку і звертаємо увагу на зупинки. Одна з основної проблеми, що зараз під час роботи в період обмеження по перевозці пасажирів не більше, ніж сидячих місць в тролейбусах, на зупинках зберігаються черги, і ми стараємося їх мінімізувати. З подовженням маршруту ми займаємося і зменшенням інтервалу. Ми зменшили інтервал на 23-му маршруті, ми зменшили інтервал на 3-му маршруті. Перед цим передував 18-й, 10-й маршрут, який в північного гірничо-збагачувального комбінату та з вулиці Даватора. І також для громадян задачу, яку поставлено нам міським головою, що в місті на підприємстві повинен бути випуск 100 тролейбусів. 100 тролейбусів. Цей випуск буде збільшений за рахунок і отриманих нових. І також ми розглядаємо, що сьогодні при випуску сьогодні вийшло 96 машин, 4 ми очікуємо, і з яких 50 працює нових і 46 тролейбусів, які раніше обслуговувала, були на балансі підприємства. Також хочу сказати, що вже на підприємстві в депо з'являються резервні машини. Вже ми починаємо планувати без зняття з лінії регламентні роботи ТО-1, які проводяться в основному днем. І таким образом далі будемо двигатися. Далі. Сьогодні ще у нас ми змінили і подовжили маршрут номер 14. У нас були звернення. Цей маршрут курсував з кільця заводу КЗГУ, КЦРЗ в народі, до станції швидкісного кільця швидкісного трамвая Електрозаводська. Ми його подовжили сьогодні до КХП, зупинки КХП, додали туди одну одиницю з тролейбусів, які у нас вже малися з резерві, зберігаючи інтервал 30 хвилин. А далі будемо моніторити і дивитися. Район не густо заселений КХП, і там працює ще 9-й маршрут напрямку кільця 44-го. Будемо далі розглядати зміни, якщо вони будуть потребувати. А також 5 тролейбусів, із цих 7, 2 пішло на подовжений маршрут, а 5 тролейбусів ми поміняли старий рухомий склад,
кажучи просто, на нові. У нас на 20-му маршруті працювало 5 одиниць нових тролейбусів. По випуску їх там працює 10, і тому сьогодні, сьогоднішнього дня з станції Кривий Ріг головний в напрямку площі Визволення на 20-му маршруті з інтервалом до 15 хвилин працюють всі нові тролейбуси. Я особисто хочу зробити невеличкий комплімент вашому підприємству, тому що я, як людина, яка зараз користується саме міським транспортом, сьогодні очікував маршрутку. Мені потрібна була маршрутка, і я дивився, як їздять тролейбуси, як вони курсують по своїх маршрутах. Тож в моєму напрямку пройшло 3 тролейбуси. І я за цей час, це приблизно там 12 хвилин десь, не дочекався маршрутки, тобто я пропустив 3 тролейбуси і не дочекався своєї маршрутки, сів у 4-й і вже поїхав тролейбусом. Тож у цьому напрямку особисто я ці зміни бачу. Так, і, ну, і я вам дякую за гарну функціональність зараз, тому що дійсно помітно, що місто наповнилося технікою і на маршруті дійсно стоїть багато її. Давайте поговоримо про подальший розвиток вашого партнерства з Банком розвитку і реконструкції європейським. Які ще в нас є, залишилися етапи, я пам'ятаю, обмийки ми оголошували минулого разу. І ще що, нагадайте, будь ласка. Так і є. Завершуючи перший етап, це придбання тролейбусів, ми працюємо зараз з нашими консультантами компанії IC по закінченню надтендерної документації для того, щоб об'явити тендер на закупки портальних мийок в кожному тролейбусному депо в кількості 3 штук та трансформаторів на наші тягові підстанції. На деяких підстанціях, тягових станціях ми хочемо замінити морально застаріле обладнання, яке сьогодні ще функціонує, але є у нас на меті і замінити на деяких тягових підстанціях такі трансформатори. Це все схвалено банком, і ми працюємо на тендерній документації для того, щоб в вересні якомога швидше наступні процедуру зробити об'яву. Зрозуміло. Давайте поговоримо тепер про механізм функціонування і партнерства самого з цим Європейським банком розвитку та реконструкції, чи реконструкції та розвитку, тут неважливо. Скажіть, будь ласка, які вимоги ця установа зараз ставить до вас, як до комунального підприємства, який наразі є її партнером? Ну, на сьогодні для нас немає нічого такого неможливого, хоча відкривши і вивчивши контракт, спочатку нам було, так сказати, страшнувато. Але сьогодні ми вже з ними працюємо на протязі 2 років. Це аудити, перевірки аудити. Компанії, які проводять акредитовані в Європейському банку, це міжнародні компанії 2 рази на рік. Це звітність вся у форматі, яка приймає Європейський банк. Нам треба було перекваліфікуватись. І спеціалісти підприємства все сприйняли нормально. І ми з банком, у нас в опрацюванні всіх питань не було ніяких затримок за підприємством. Ми працювали чітко, виважено і надаючи всю об'єктивну інформацію. При тому, що ми в цьому році і працювали в плані аудиту дистанційно, але такі питання, як інвентаризація і деякі інші, огляд документів, то приїжджали представники на декілька днів і працювали на підприємстві, нормально проходила робота, і саме головне, що в ті терміни, які указані контрактом, проведення аудитів, звітності, висвічування, все це на сайті банка, банки бачить, задає питання, потім їх знімає, і після цього проходять і ті виборки грошей, ми розчитуємося за кожну партію, ми робимо виборки коштів і розчитуємося з постачальників. Робота на протязі оцих 7-8 місяців, поки ми з грудня отримували тролейбусів, йшла чітка робота. Угу. І я дякую спеціалістам підприємства, економістам,
производственникам, бухгалтерії, які всі займалися цим, цією справою, і ми змогли чітко пройти цей перший етап, і вже плануємо і наступні також чітко пройти і закінчити, і збудувати мийки, і замінити трансформатори. Ще одним важливим пунктом у інфраструктурі функціонування саме вашого виду транспорту – це є, звісно ж, сполучення і живлення, лінії живлення, які йдуть по всьому місту. Тому що ми з вами говоримо більше про саму техніку, яка курсує цими маршрутами, а ось про стан того, за рахунок чого вона функціонує, ми не говоримо. Розкажіть нам, будь ласка, трошки про заміну тролей і взагалі лінії живлення, яка вона існує. Я знаю, що є підземна і повітряна. Так, трошки детальніше з цього приводу. Для живлення ліній контактної мережі, по яким уже курсує тролейбус, підприємство має на своєму балансі 22 тягові підстанції. Тягові підстанції мають свої низьковольтні лінії живлення, які вже самі питають. І високовольтні, і низька сторона. Це складний механізм. Дуже багато працівників на підприємстві, яких взагалі не видно. Вони працюють кожен день, свою зміну. Є аварійні машини, ремонтні машини, по налагодженню, регулювачі ліній контактної мережі. Також є і лінії, які знаходяться в землі, в воздушній лінії. Працюють електролабораторія, спеціалісти. Кабельщики, високовольтники, які обслужують підстанції, і в них є час на момент закінчення руху з часу до трьох. Вони виходять ночі і про всі роботи по підстанції і проводяться в нічний час, коли можливо відключити живлення і високу сторону, а також свою нічну. Крім цього, підприємство За кошти міського бюджету, виділені для проведення поточних ремонтів, участвуємо в таких проєктах, як по реконструкції вулиці, ремонту дорог, освітлення, яке знаходиться на опорах контактної мережі тролейбуса. Місто виділяє кошти, ми міняємо кожного року порядка 70-80 опор, які стоять на балансі підприємства, їх біля 8 тисяч. Починаючи з вулиці Калачевського, ми приймали участь по дамбі вулиці Арзянкіна. Підприємство там знайшло можливість зробити реконструкцію 14-ї тягової підстанції, протягти до дамби воздушну лінію і дати живлення на вулицю Розянкіна, і нам не потребувало ніякого будівництва, витрачення зайвих коштів підприємства на будівництво цієї підстанції. І 200 років Кривого Рогу ремонтувався шлях Чумацький, також там було підприємство виділені кошти, ми закупали матеріали, міняли опори. А також паралельно під час заміни опор контактної мережі, ми купуємо контактний дрот, всі можливі держателі, підвеси, спецчастини, стрілки і замінюємо. Унікальний поворот ми зробили, коли відкривали маршрут номер 5 з вулиці Дишинського по-старому в напрямку Креса. Там не було наліво поворота тролейбусного. І на тому перехресті ми зуміли зробити цей поворот під тим углом, під яким не випускає сьогодні промисловість. Ми його зробили спеціалістами підприємства, провірили, обкатали і прекрасно працює. Я дякую своїм спеціалістам на сьогоднішній день за ту роботу, що ми провели за цей короткий час. Хочу таку можливість використовувати і подякувати. Сказати спасибі.
Ну і ми дякуємо всім спеціалістам вашого підприємства і вам особисто за те, що завітали сьогодні до нашого ефіру. Тож було приємно почути про зміни, про дійсно ту роботу, яку ми не бачимо. Адже все ж таки, я вважаю, як і думаю, що і наші глядачі також вважають, що треба знати про всіх працівників і про те, хто що робить і хто за що відповідає. Дякую ще раз. Друзі, хочу нагадати, що сьогодні з нами спілкувався Олександр Приходько, директор комунального підприємства «Міський тролейбус». На цьому проект «Тема дня» свій ефірний час вичерпав. Та все ж в нас є невеличкий сюжет про те, як сьогодні були нові 7 тролейбусів додані до парку нашого міста. Дякую за увагу. 7 нових тролейбусів виїхали на міські маршрути номер 3 та 20 11 серпня. Зранку машини презентували у тролейбусному депо номер 2. Водій Микола за кермом вже близько 30 років. За цей час довелося керувати як старою, так і новою технікою. Тож точно знає, у чому різниця. Зручний, вже більш цивілізований, удобний, пасажирам удобно. Особливо старшому поколінню. З 11 серпня внесені корективи до руху двох інших міських маршрутів. 23-й тролейбус курсуватиме аж до площі Толстого. До того ж, на рейс вийдуть ще додатково 2 машини. Інтервал руху не зміниться. 14-й напрямок, що обслуговує Покровський район, також продовжили. Тролейні машини відтепер прямуватимуть до станції швидкісного трамваю Електрозаводська з інтервалом у 30 хвилин. Сьогодні підприємство отримало наступну партію із 7 тролейбусів, які ми провели всі регламентні роботи, зареєстрували їх і продовжуємо випускати їх на лінію. Ми реалізовуємо проєкт, кредитний проєкт з Європейським банком реконструкції та розвитку. Підприємством отримані кошти кредитні і зараз отримуємо, після проведення всіх процедур, закупок в минулому році, підприємство протягом всього року, з грудня місяця, ритмічно отримувало тролейбуси. Найбільшого оновлення зазнав 20-й маршрут, яким від сьогодні курсуватимуть 5 додаткових рогатих. Щодо оснащення, то машини збудовані за всіма європейськими стандартами. Зокрема, передбачені місця та пандуси для людей з інвалідністю. Ці тролейбуси вже починають свій рух по місту, тому і ми вирішили перевірити їх на зручність. Салон просторий, оснащений зручними поручнями та м'якими кріслами. Рухається м'яко та набагато швидше за старих. Ми проїхали 20-м маршрутом і вже на першій зупинці нас зустріли приємно вражені пасажири. Владислав говорить, що 20-ка доволі затребувана, адже рухається аж до площі Визволення. Я дуже рад, що обновлюють у нас тролейбусний парк нашого міста. Ну і в основному додають на нужні маршрути, такі як 20, і от тройку продлили на приличну конечну площу Толстого. Ну в цілому я доволен, що тролейбуси приходять і маршрути усилюються і уміншається інтервал між ними. Загалом в рамках проєкту місто вже отримало 50 нових транспортних одиниць. Оновлення тролейбусного парку триває. Ми продовжуємо системну роботу обновлення парка тролейбусом в нашому місті. І от сьогодні ще 7 тролейбусів виходять на маршрути міста. Это получается все 50 троллейбусов, которые должны были получить мы по нашему договору с Международным банком. Останню партію з 4 одиниць транспорту очікують отримати вже до кінця серпня. У липні тролейбусний парк міста оновили 7 машин, які курсують на 3-му, 10-му та 23-му маршрутах. Валерія Заярна, Микита Бондаренко, Микола Нечепуренко, Перший міський. Я тролейбусами дуже рідко їжджу, тому що в мене далека відстань від дому до роботи, тому мені краще на маршрутки їздити. Звичайно, даємо. Краще їздити на новому, ніж на тих старих, які вже бідні тріщать, скриплять, вже їдуть. Да, даю, вони стали більш комфортними, стало приємно їздити, сидіння удобніше стали. Комфорт значительно повышен.